досі важко повірити, що ми нарешті побачили довгоочікувану зміну зовнішньої політики західних країн, які крок за кроком прийшли до розуміння, що агресора неможливо замирити, лише перемогти. А далекобійна артилерія і танки ефективніші за глибоку стурбованість і заклики до порозуміння. Утім, лишається запитання, чому так довго? Невже політики на Заході настільки недалекоглядні та не розуміли, в яку гру грає Росія? Ми щодня чуємо від аналітиків, журналістів, експертів та навіть астрологів спроби передбачити наступні кроки світових лідерів. Але часом здається, що вся ця аналітика зводиться до «мені так здається» та «я маю інсайди в Пентагоні та Кремлі». Невже без цього ніяк? Ми часто повторюємо тезу про те, що політичні явища рідко бувають простими, та занурюємо вас в деталі та історію. Та не в цьому відео. Навпаки, спробуємо непритаманне нам спрощення. Адже певна системність та структурність має місце як в житті, так і в політиці. Сьогодні ми поглянемо на актуальні події з погляду теорії ігор. Це розділ прикладної математики, що дозволяє подивитися на політику і дипломатію як на битву різних стратегій. Поговоримо про те, чому інколи вигідно вдавати божевільного, як не провести все життя у в'язниці і чому з погляду математики Заходу вигідно йти на ризик. Поїхали, неполітичні! Під грою в теорії ігор розуміють будь-яку ситуацію, в якій є декілька гравців, що прагнуть максимізувати свій виграш. Тому вона досліджує як і найпростіші карткові ігри, так і поведінку на біржі, військові плани та шлюбні ігри приматів. Усе, де можна знайти хоч якусь стратегію. Тепер ніж ми поговоримо про виникнення та основні засади, я хочу зіграти в гру. Не хвилюйтесь, дилема, яку ми запропонуємо, доволі проста. Зараз ви можете продумати свої дії, а після перегляду відео поекспериментувати з друзями. Отже, уявіть, що ви – злочинець, якого зі спільником затримала поліція. Ви наперед не домовлялися про ваші дії, та й не надто довіряєте один одному. На вас тиснуть слідчі, тож ви маєте або дати свідчення проти іншої людини, або ж промовчати. Тут починається найцікавіше. Якщо ви обидва промовчите, то отримаєте по одному року за ґратами. Якщо даєте свідчення, то просидите по 5 років. Якщо ж ви промовчите, а вас дадуть, то на вас чекатиме 10 років, а вашого спільника одразу випустять у найкращих традиціях окружного адмінсуду Києва. І навпаки. Тобто у вас є лише дві стратегії – свідчити або мовчати. Яка з них вигідніша? Напишіть в коментарі, що б ви обрали. А поки пишете, ми скористаємось моментом подякувати нашим патронам, які з легкістю вирішили для себе дилему підтримати наш канал чи ні. Математик Джон фон Нойман, один з засновників теорії ігор, був украй ризикованим водієм та азартною людиною. У віці 6 років він подумки ділив восьмизначні числа, а зрештою доклався до створення ядерної зброї та сучасної архітектури комп'ютерів. Утім, вміння добре рахувати не допомагало йому вигравати в покер. Нойман зрозумів, що його стратегія має враховувати не лише імовірність випадання карт, але й стратегії інших гравців. Рішення він знайшов через декілька років у статті «Теорія салонних ігор». І воно називається «Мінімакс». Це стратегія, що полягає у виборі найменш ризикованих дій. Тобто для мінімізації можливих втрат у найгіршому випадку максимального програшу. Якщо керуватися у дилемі в'язня мінімаксом, то оптимальним варіантом буде свідчити проти свого спільника. Адже у найгіршому випадку ви отримаєте 5 років, а в найкращому можете відразу вийти на волю.
Якщо ж ви оберете мовчання, то цілком можете просидіти всі 10. Але ж ваш спільник теж не дурень. І теж вирішує свідчити проти вас, щоби не піймати облизня. Зрештою, ви обидва просидите по 5 років. Так утворилася рівновага Неша, за якою всі гравці обрали вигідні їм стратегії та не планують їх змінювати. Її відкрив інший відомий математик – Джон Неш, чию біографію вільно показали у фільмі «Ігри розуму». Ви скажете: «Окей, Альона, це дуже цікаво, але як це стосується політики?» Що ж, достатньо замість 2 спільників підставити, наприклад, США та Китай. А варіантами їхніх дій зробити проведення вільної торгівлі або протекціонізму. Обом країнам вигідно, якби всі вели вільну торгівлю без додаткових обмежень. Проте, якщо Китай, наприклад, вирішить одноосібно захищати свої інтереси та підняти податки на продукцію з Америки, то Китай збагатіє, а США програють. І навпаки. Тому в такій ситуації обидві країни введуть обмеження одне проти одного і матимуть, зрештою, менше, ніж якби співпрацювали. Ось вам і торгівельна війна, від якої обидві сторони мають збитки. Тепер вже цікавіше, чи не так? Але якщо піти на обман чи конфлікт – це найкраща стратегія, то чому ми досі не живемо в світі якогось скаженого Макса? Річ у тім, що приклад дилеми в'язня стосується одноразової гри, а в реальному світі частіше трапляються ігри, що мають потенційно нескінченну кількість раундів, як от торгівельні відносини між США та Китаєм. Дослідники встановили, що в такому разі чи не найкращою стратегією стає один з варіантів око за око. Ви починаєте зі співпраці, але якщо інший гравець обманює вас, то ви караєте його відмовою від співпраці. Назавжди або на певну кількість раундів. Крім того, у більшості ігор у реальному світі вам бракує інформації. Ви не знаєте усіх наслідків ваших дій, так само як і того, які козирі приховують інші. Цим політика більше нагадує не шахи, типову гру з повною інформацією, а карткові ігри. Завдяки теорії ігор кілька математиків отримали Нобелівську премію з економіки, де її використовували найактивніше. Крім того, її почали застосовувати також у кібернетиці, біології, соціології. Як і в інших галузях у політиці та дипломатії, теорія ігор виходить з того, що гравці раціональні та прагнуть максимізувати свої виграші. На що ви можете справедливо зіронізувати? Альона, ти росіян бачила? Раціональні? Навіщо починати війну, якщо ясно, що ні до чого хорошого це не призведе? Де тут стратегія чи мета? Та теорія ігор лишає без уваги мотивацію гравців до прагнення певних цілей. Це питання вона лишає соціологам та психологам. Інколи психіатрам. А сама зосереджується на способах гравця досягнути своєї мети. Будь вона розумною чи абсурдною. Але хіба може бути розумною стратегією погрожувати зброєю, що здатна призвести до тотального руйнування всього на планеті? Ну і вас самих. Це ж безумно! Російське керівництво часто називають божевільним, а тому вкрай небезпечним. Та як про таке не подумати, коли кожного тижня черговий Медведєв погрожує світу ядерним попелом, а по телебаченню їхня армія вже 100 разів маршувала Києвом та Берліном. Утім, більшість питань зникає, коли дізнаєшся, що це цілком вкладається в межі давно дослідженої тактики поведінки. Гері Голдеман, голова адміністрації Білого Дому часів Ніксона, у своїх спогадах так описує план президента завершити отриману від попередників В'єтнамську війну. Я називаю це теорією безумця. Ми просто розповсюдимо чутки на кшталт «Святий Боже, ви знаєте, Ніксон геть сказився з цим комунізмом». Його не можна стримати, коли він у гніві, а його рука якраз на ядерній кнопці. І Хо Ші Мін особисто благатиме в Парижі про мир через 2 дні. Ви знаєте, чим закінчилася ця історія. Ядерні боєголовки не впали на Ханой. Ніксону не вдалося переконати комуністів у серйозності намірів.
Зрештою, американці залишили В'єтнам. Адже стратегія безумця працює, допоки вас не запідозрять у блефі. Це не блеф. А, ну так, дуже переконливо. Коли ти та твої міньйони за кожної нагоди говорять про червоні лінії, при порушенні яких хіба що поскиглить твій прес-секретар, доводиться або відступити, або вдавати ще більшого безумця. І, до речі, детальніше про те, як Росія використовує ядерний шантаж, ви можете подивитися в іншому нашому відео. Але всі ці міркування не означають, що росіяни та Путін – геніальні стратеги. Адже, скоріше за все, вони просто використовують ті методи, що працюють. І аж ніяк не планують все наперед, що в поєднанні з викривленою інформацією робить їхні дії зовні абсурдними. Росія використовує цю стратегію у війні на виснаження проти України та Заходу, у якій найголовніше переконати, що ти готовий до тривалої гри. І ні за що не відступиш від своїх цілей. Така іпсо має змусити суперника повірити в безнадійність інвестицій у боротьбу, адже колись доведеться відступити. А чим далі, тим важче буде з нами домовитися. Але минули часи, коли Росія одноосібно грала в цю гру. Адже Україна та більшість західних політиків так само тиснуть на країну-терориста, переконуючи, що боротьба не припиниться, а Росії не варто гаяти час на спроби відвернути неминуче. Але чому Захід так довго був надто м'яким стосовно Росії? Чим спонукав її до деталі більшої нахабності? В межах теорії ігор протистояння між Росією та умовним Заходом можна розглянути у вигляді простої моделі, схожій на дилему в'язня, в якій обидва гравці мають два варіанти дій – піти на змирення або на конфронтацію. Якщо обидві сторони обирають конфронтацію, це означає великі втрати з обох сторін, скажімо, мінус 10 балів. У цій ситуації балами є умовна оцінка міжнародного впливу, політичної та економічної сили. Якщо обидва гравці обирають замирення, то ніхто нічого не втрачає і не отримує. Якщо ж одна сторона обирає замирення, а інша – конфронтацію, то агресор отримує 2 бали, а умиротворювач втрачає 1. Знову-таки, у реальності існують ступені агресії та умиротворення. Але сьогодні ми спрощуємо. Коли гра відбувається вперше, то Захід вирішує не ризикувати і обрати замирення. Адже конфронтація виглядає надто дорогою. Водночас Росія використовує стратегію безумця, чим підживлює страх Заходу. І поки той відступає, отримує виграш. У наступному раунді ситуація повторюється. Росія знову веде себе агресивно, Захід вирішує відступити. Адже знову краще втратити 1 бал замість 10. Так повторюється, допоки Захід не зрозуміє, що це не набір окремих випадкових ситуацій, а повторювана гра. А як ви пам'ятаєте, оптимальною стратегією у повторюваній дилемі в'язня є око за око. Тому після того, як Україна вистояла в перші тижні вторгнення і стало ясно, що Росія не планує зупинятися, Захід нарешті почав рухатися в напрямі справжньої конфронтації з Росією. Санкцій, міжнародної ізоляції та військово-економічної допомоги Україні. Усе це, звісно, є фінансовим тягарем, і Захід зазнає збитків, на чому постійно спекулюють про російські політики. Але насправді це інвестиції у майбутнє. У статті для Політіко дослідники теорії ігор зазначають: дійсно, санкції можуть зашкодити нашій економіці. Це все насправді погано, але не настільки, як майбутнє, в якому не поважають національний суверенітет. Адже якби Захід знову вирішив, що допомагати Україні не вигідно, то інші амбітні гравці, Китай або Іран, вирішили б, що і вони можуть використовувати стратегію безумця з користю для себе. Водночас треба пам'ятати, що попри максимальне об'єднання країн Заходу, вони досі лишаються незалежними державами зі своїми протиріччями, яких не здатна відобразити навіть найдетальніша модель. Тому, на превеликий жаль, ми поки не отримали всіх видів озброєння та санкцій проти ворога. Але ключове слово тут – поки.
Політика – не точна наука. Її не можна зобразити у вигляді простих формул та аксіом, як би того не хотілося. Та це не означає, що ми не маємо намагатися зрозуміти її. Навіть тоді, коли здається, що світ зійшов з розуму. Теорія ігор допомагає по-новому побачити політичні процеси, проте залишається складною математичною дисципліною. У нашому відео ми познайомили вас лише з невеличкою її частиною. Тому якщо вас зацікавила ця тема, радимо вам подивитися наш список джерел під відео, а також статті Олексія Ігнатенка, українського математика, що досліджує теорію ігор доступною мовою. У цьому відео ми говорили про прагматизм, досягнення своїх інтересів, вигоду та обман. Попри це, нагадаємо, що в політиці все одно лишається місце для таких речей, як цінності та принципи, які в поєднанні з тверезим поглядом на світ здатні змінити наше життя на краще. Чого ми вам і бажаємо, неполітичні.